На Водохреща, тобто 19 січня, закликають занурюватися тільки у спеціально відведених офіційних місцях. Цьогоріч на території Дніпропетровщини для проведення обряду відведуть 105 таких спеціальних локацій. Три з них 9 – це у Дніпрі, ще по 4 – у Кам'янському та Кривому Розі і 6 – у Новомосковську. На всіх ділянках комунальники заздалегідь проведуть обстеження дна водойм, підготують об'їзні шляхи, доріжки, встановлять пункти обігріву та продажу гарячих напоїв. Власне, у святковий день на місцях обов'язково працюватимуть медики та рятувальники. За порядком слідкуватимуть представники патрульної поліції. Нагадаю, що у Дніпрі офіційними місцями для занурення під час водохреща визначили пляж на Монастирському острові, парк Сагайдак, озера Краснокам'янське та Куряче, зона на території Новобогородицької фортеці, Свято-Успенський собор, вулиці Набережна Заводська 9Б і маршала Малиновського 7. Ще раз закликаю мешканців області дані заходи проводити тільки на офіційно відведених місцях. До речі, за останні роки ні одного випадку нещасних випадків, якихось випадків надзвичайних ситуацій на офіційно визначених місцях, де святкувалися заходи водохрещі, не було.